документами, інформаційними буклетами та у відповідному спорядженні. Працівники Держпраці Закарпаття йдуть на перевірку. Діють у рамках профілактичних дій з нагляду і контролю під назвою «Мігрант». Саме проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з продавцем кавунів та динь у одному з мікрорайонів Ужгорода. Щоб тебе оформили либо фізичною особою підприємством, або він тебе наняв по трудовому договору. Інакшого не може бути. Прошу передати дану інформацію вашому роботодавцю. Виявляється, продавець офіційно не оформлений, просто небо торгує баштанними культурами. А з Азербайджаном? Скільки часу ви вже в Україні знаходитесь? Я недавно приїхав. Є дядя Саші, він не знає, він може спросити мене. Профілактичні заходи стартували з травня 2024 року. За червень та половину липня на Закарпатті працівниками Держпраці проводиться вже 14-й інформаційно-роз'яснювальний захід з мігрантами, аби забезпечити правові підстави для організації трудових відносин. Іноземними представниками, які здійснюють діяльність чи працюють по найму у наших підприємців на території Закарпатської області. Це проводиться в рамках доручення, яке видано головою Державної служби України з питань праці у травні місяці. На підставі цього у нас створена спільна робоча група, до якої увійшли наші працівники, працівники податкової служби, працівники міграційної служби, центру зайнятості і інших структур. Ярослав Турянський пояснює, аби іноземець міг працювати на території України, потрібен відповідний дозвіл від служби зайнятості і правовідносини з роботодавцем оформити належним чином. Або на умовах трудового договору, або вони повинні зареєструватися як приватні підприємці, фізичні особи, приватні підприємці. Належні обов'язкові платежі в бюджет України, єдиний соціальний внесок і так далі. Наразі не штрафують порушників, фахівці лише пояснюють, що треба їм зробити. Притягнення до відповідальності можливе за трьох підстав, каже Ярослав Турянський. Це звернення фізичних осіб у разі настання нещасного випадку чи аварії, або ж за дорученням прем'єр-міністра України.